У Тернополі відзначили 21-й випуск глянцевого журналу «Just One». Дійство відбулось у ресторані «Авалон». У випуску зібрано близько 30 інтерв'ю з успішними тернополянками, які розповіли про досягнення та свій ріст у кар'єрі. Засновниця журналу Діана Гетун зізнала, що давно хотіла присвятити випуск темі найкращих та найталановитіших жінок. Насправді, от в моїй роботі мене завжди оточували успішні, талановиті, прекрасні, шалені жінки. І таку ідею взагалі ми виношували дуже давно. Захотілося поєднати на обкладинці найталановитіших жінок, які, до речі, відомі вже не тільки в Тернополі, а за межами нашої України навіть. Тому дуже рада презентувати цей номер, бо хотілося, щоб читачі нашого міста обов'язково придбали цей випуск і переглянули, перечитали усі історії успіху жінок. Однією з таких жінок є Тетяна. Вона виробник корисних смаколиків та є засновницею мережі «Пастила Таніна». Жінка поділилась своїм секретом успіху та розповіла, що досягла його за 4 роки. Випуск взагалі про успішних жінок. Я себе вважаю успішною жінкою, тому що завдяки своїй наполегливій праці досягла успіху. І моя пастила тепер відома по всій Україні і за кордоном теж. Я була в декреті і починала бізнес в декреті, будучи вдома. Виробництво було вдома, тепер в мене є своє виробництво, але цей весь шлях я пройшла за 4 роки. Тернополянка Марина зізнала, що для неї стало справжньою несподіванкою, коли їй запропонували бути на обкладинці журналу. Вона неодноразово співпрацювала із Just One, проте цього випуску у неї була почесна місія – розповісти власну історію успіху. Я особисто дуже не люблю афішувати свої успіхи і особисто би не пішла сама на обкладинку. Ніби так боюсь якоїсь популярності. Але дівчинка, яка мені писала, вона, я їй задала питання – чому мене обираєте на обкладинку? А вона каже, ви перша, хто так з такою якоюсь недовірою, з таким боязнем, напевно, чому я, чому мене вибрали в 15, топ-15 жінок-тернополянок. Але її відповідь мене якби заспокоїла і навіть втішила тим, що багато клієнтів, можливо, жінок, просто мене порадили на той журнал. Відкривши салон Маріне, я люблю, коли люди мають роботу, коли люди люблять працювати і заробляти не тільки гроші, а й задоволених клієнтів, багато гарних рекомендацій. Пані Наталія також є на обкладинці журналу. Вона дала декілька порад жінкам, які прагнуть почати власну справу, але їм бракує впевненості. Перш за все, я хочу порадити слухати себе, слухати своє нутро і своє серце, бо воно завжди веде до того, що зробить тебе щасливою. Не слухати нікого, не слухати особливо ті поради тих людей, які кажуть, що нічого не вийде, бо в кожної людини має все вийти. На презентації випуску відбулись розіграші подарунків, частування, а також модні покази вишиванок, весільних та вечірніх суконь.